це обличчя. Мене звати Дмитро Чистяков. Гість цього вечора Олександр Хмара, волонтер, керівник центру, де можуть за короткий час навчити стріляти та воювати навіть тих, хто ніколи не тримав в руках зброї. Вітаю. Олександр Хмара, волонтер, керівник та викладач навчального центру «Хмара». Це волонтерська організація інструкторів зі стрілецької і тактичної підготовки для військових та цивільних. Працює з 2014 року. Відтоді там пройшли підготовку понад 4 тисячі вояків. За час повномасштабного вторгнення у тактичному центрі «Хмара» навчались підрозділи із ТРО, ЗСУ, МВС, Нацгвардії, Нацполіції, з батальйонів «Корд» і «ТОР». Як волонтер Олександр разом із побратимами їздить прифронтовими містами і місцями до локації українських військових, допомагає армії та спецпризначенцям, зокрема спорядженням, технікою і знаменітним обладнанням. Також надають допомогу людям на деокупованих територіях і тим, які залишаються жити у небезпечних умовах під обстрілами російської армії. От з цього хотілося почати. Допомога людям при фронтовій зоні, на деокупованих територіях. Що ви туди везете? Які потреби в людей? Що ми робимо? Чому наша задача полягає? Наша задача полягає в комунікації, в комунікабельності, в швидкості та в... Саме головне, це, наприклад, сімейний набір, якого на сім'ю хватає, вистачає на два тижні, дати прямо в руки, тобто, ну, сі, окей, для кінцевого, прямо занести в будинок, передати в руки. Це саме не на склад відгрузити, тобто кудись там на військову адміністрацію, ще, а прямо в руки, оце наша задача. У нас є команда спеціально обучена, ми співпрацюємо з таким фондом GEM, називається Global Empowerment Mission. Тобто, цим фондом, це американський фонд. Він робить пакунки сімейні, в тому пакунку знаходиться від їди, це, звичайно, крупа, суміш для виготовлення супу, гігієна і різні солодощі. Ось, ну, в принципі, до найнеобхідніше, да? Так, так, до одіяла, окремо одіяло і так далі. Там. Ага, навіть таке видається. Ну, звичайно, звичайно. Павербанки, наприклад, генератори. Але ж людям нема де там, в деяких містах нема де підзарядити ці павербанки. Чому люди не виїжджають? Ви приїжджаєте, от вам ковдри нові, ось вам продукти, і заносите. Це класно, якщо ви заносите в будинок, але ж іноді в підвал доводиться заносити, правда? Є таке. Що ті люди кажуть, які їх аргументи, що вони продовжують там жити? Не можна сказати, що люди звідти не виїхали. Вікова категорія. Якщо це бабуся 70-80 років, в неї, вона каже, це моя земля, я тут прожила, провела і дитинство, і батьки мої звідси, і поховані вони тут. І це, знаєте, ну, куди поїхати. Це можна зрозуміти. Це, розумієте, навіть поїхати куди, це не так легко. Це деякі аспекти є. Перше, це психологічний аспект. Це зміна якась. Друга, це давайте реалії, це фінансовий аспект. Третє, не всіх є змога навіть кудись поїхати, щось вибрати. І є такий ще аспект, вони там щось нажили, в них є будинок, свій там якесь там, хазяйство і так далі. Це все покинути, те, що, яке від це все життя до цього йшли, там працювали, робили, кожну частину, кожен день, частину себе. Туди. Але це старші люди. Да, якщо да, старші. А молоді родини з дітьми, за статистикою, в Бахмуті десь близько 200 сімей залишається з дітьми там. Я вам можу чітко сказати, скільки в мене ця інформація тут. Там в телефоні. В Бахмут, Краматорськ, там дуже багато, наприклад, регіон Краматорський район, там дуже багато переселенців, які з деокупованих переїхали. Наприклад, з Лиману багато переїхало людей, з південної частини Донецької області багато людей. Як вам сказати, ми не можемо на це дивитися повною картиною, тому що якщо розділити ці всі речі, про які ми говоримо, на складові моральні, фізичні, фінансові, духовні, то там в кожному аспекті є дуже багато різних думок. Ну, стосовно, ну, наприклад, волонтерська допомога. Ось, я таке ніколи в житті не бачив, коли з нами обласна поліція, патрульна поліція Луганської області, прокуратура,
військова адміністрація. Тобто, якось, знаєте, є постійно дві речі. Є вертикаль, а є горизонталь. То в нас на предмет горизонталі у нас система цінностей всіх одна, ну, а предмет вертикалі, звичайно, це ж система. Всі допомагають, я такого не бачу. Тому я кажу, що є аспекти, які вони розділені, і вони дуже чітко працюють. На які кошти ви це все робите, волонтерську допомогу? Це донати чи це організації міжнародні, які допомагають? Це таке важке питання, чесно. Зараз люди будуть думати, що я, знаєте, займаюся, на жалість хочу на натиснути. Ні, а чому на жалість натиснути? Ми мусимо розуміти, звідки береться ця допомога. Люди повинні знати, що це не просто з повітря. Що це колосальна робота, щоб знайти ту допомогу, щоб дати людям, які потребують. На предмет тої роботи, якої ми робимо супровід, то да, у нас є оплата нашого труда, це проживання, це харчування, це транспортні засоби, тобто заправити пальне. Це в нас є такі витрати. На предмет того, щоб сказати вам правду, що ми маємо заробіток на цьому чи якийсь salary. Ну, просто я розумію одне, що в людей нема дома холодильника, на якому є кнопка натиснути, і щоб з'явилися там продукти. Такого немає. Але як би це не звучало, я не знаю, там до глядачів треба теж звернутися. Є якась така вища сила, хто як його називає, там Бог, перший номер, там шеф, СЕО, Всесвіт, яка допомагає. От чесно вам кажу. Тобто ми, слава Богу, діти, і в нас є їсти, і наші сім'ї теж мають їсти. Оце так я вам скажу чесно, правда. Ну, добро повертається. Я кажу на предмет роботи, яку ми робимо по поводу супроду. Коли ми будемо про навчання говорити, там трошки друга історія. Я не хочу просто це... Ну, про навчання. Навчання не так давно ж з'явилася. Хмара, структура. Офіційно, так. Офіційно, я знаю, що вона з'явилася лише в 22-му. Здається, в серпні, якщо я не помиляюсь. Це правда. Але ж ви цим займалися ще давно, ще з початку війни з 14-го року. Так точно, тільки не я саме особисто, а деякі з наших інструкторів, це правда, вони, це два чоловіка, вони займалися, у нас один в штаті, один нештатний, ми його запрошуємо, коли якісь є у нас специфічні завдання, вони займалися цим з 14 року спочатку, там і навчання було, і батальйона там Київ-1, Київ-2, Золоті Ворота, там була така міна Куєва. Ну, було багато досвіда. А спочатку повномасштабного вторгнення якось так зібралося. У мене якесь, я не воєнна людина, хай не думають люди, що я якийсь там бойовик чи команда. Ні, я звичайна людина, але в мене є якісь такі аспекти. Я дещо вмію і бачу. Я це не можу так пояснити вам. Угу. Відкрито, тому що це синергія має бути повна. Ну, тобто, і у нас спочатку повномасштабного вторгнення сформувалася команда, мене прикомендували в 5-й штурмовий полк, де в мене був цілий батальйон, з яким я працював, і паралельно з Національною гвардією України, з Національною поліцією України, з патрульною поліцією України, з різними відомствами Збройних сил України. Тобто там... Чого ви їх вчите? Здавалося б, це поліцейські, це нацгвардійці, вони вже дуже багато чого вміють, але вони приходять до вас на заняття. От як вони відбуваються, що ви там робите, це тактика, стрільба, що ще? Я вам чесно скажу, 70% – це психологія. Що люди думають? Давайте з вами поговоримо. Поговоримо як інструктор і курсант. Давайте. Чим ми цілимося? Що ми застосовуємо, коли ми цілимося? Оком. Оком. Ну, ногами. Ми оком. Ногами? Ну, дивись, коли йдете в сільпо, ви ж не думаєте, з якою ногою ставати, лівою, правою? Абсолютно ні. Ви просто йдете, правда? Ну, ви коли, наприклад, зараз захочете йти там, до телевізора того, що ви зробите? Ви його очима зафіксуєте, ноги самі повернуться туди і будуть йти. Ну, це, в принципі, траєкторія польоту кулі, наприклад, така. От, щоб стріляти, що потрібно, перше? Правда, помітити, наприклад. А щоб помітити, підійти. Ну, розумієте, це стрільба – це слідство, а причина.
Тобто дуже багато є аспектів, які всі хочуть, звичайно, достати, дослати патрон в патронник, винести, відстрілятися там і все таке інше. Чи там на... Ну так і є на багатьох курсах. От тобі мішень, от тобі пістолет і стріляєш. Добре, що ви це сказали. А дивіться, є декілька типів психології стрільби. Наприклад, це, що ви сказали, це стендова стрільба. Вона може бути, звичайно, динамічна стрільба в тирі. Це коли ми прийшли, у нас сейфіті скрізь. Нас безпечно. Ось у вас зброя, пістолет, автомат, байдуже. Ось напрям стрільби. Там може, звичайно, бути там, зміна вектора стрільби. Ну, там між... стріляємо там. Оп, команда дослали, а бух-бух, відстрілялися, там контроль, подивилися, все. Один тип психології. Зараз дослухайте. Наприклад, охота. Полювання. Ну, десь ви там, наприклад, загін. Я не полювальник, не охотник, але я декілька раз був. Там стоять номері, другі загін йдуть там. І щось ви вже стоїте, там вже щось може на вас з'явитися, якась тварина. Чи... Це другий тип стрільби. Трошки різне, правда? Але теж її потрібно помітити, цю тварину. Так, ми говоримо про аспект розуміння. От. Тобто це вже трошки різне. Там ви в тирі чи на полігоні, тут ви вже десь в лісі на якійсь невідомій місцевості, наприклад. Є третій тип психології. Це в людину стріляти. От. Я не пояснюю. А є четвертий, коли людина у вас стріляє, тобто контрстрільба. Розумієте, коли, наприклад, у вас, ви знаєте, коли ви маєте прямо от... зараз знайти таймінг, момент, коли можна відстрілятися, як можна правильно групу сформувати, тактика малої групи, для того, щоб у вас же БК не безконечно, як в іграх, там одну кнопку там, і перезарядив. Ну, в іграх можна і F6 нажати, зохоронитися, і F9 загрузитися, але тут трошки по-другому ситуація працює. Тому ми учимося. Наприклад, нам в світі багато людей, ну, я не скажу, що там, господи, заздрить, я такі слова не хочу, але вони бачать, що у нас дуже все по-другому. Є багато речей, які були просто теоретичні. Там, в медицині, наприклад, я взагалі не розбираюся в тактичній медицині, ну, нуль повний, я крові боюся, категорично палець, кров боюся здати з пальця. Але то, що мені відомо, що я чув, що експерти говорять, що деякі протоколи, які там на КБК, вони там щось тампонірування таким чином робили, як практика показала, воно не працює, його треба трошки щось міняти. Так же само є в, наприклад, в штурмовій роботі, в тактичній роботі. Тому що, наприклад, поліція не воює напередку. Але в поліції, наприклад, штурм у них є, там, не дай Бог, захватили якийсь X-банк. Там є 6 осіб в банку. То штурмова група і звільнити має. То коли штурмова група йде, то в них загроза тільки де? Тільки спереді загроза на 12 годин. Тобто загроза небо, воздух немає, загроза ліво, право немає. Правда? Але коли ви попадаєте в ситуацію в якесь місце, де йде сутичка, де може і артилерія, і танк виїхати з посадки, і може дрон який щось там, вог якийсь скинути, цей кабачок називають в народі. Ось, і розумієте, воно трошки друге. Тут треба бути гнучким, щоб це все розуміти. Тому є багато речей, які є зв'язок з фронту, з хлопцями. Є практика, є дії, є взаємодії, є розуміння. Є багато того, що взагалі не потрібно використовувати. Є насамперед, мені видається, багато такого, що треба додати. Тому це така робота. Це робота, це навчання. Ми наше навчання на дві частини розділили. Тобто провели сепарацію, це військовослужбовці і цивільна громадськість. Про цивільне хотів спитати. Це ж відрізняється навчання військових і цивільних. А, дивіться, що вас відрізняє між військовим і цивільним? Ну, я думаю, що військовий квиток. Військовий квиток. Тобто зараз, якщо дати вам військовий квиток, Голосіївський воєнкомат, печать поставити, така військова частина, ви вже військовий, правда? Але без підготовки. Ні. Давайте де-факто. Де-факто, да, військовий, да. Давайте де-факто. Ви вже військова людина, правда? Ось. Тобто, а ми не говоримо зараз за підготовку. Підготовка – це вибір кожного.
Це вибір кожного. Чи ви готові за себе нести відповідальність, за свого побратима, за свою державу, за свою команду? Чи ви готові працювати в резонанс чи в дисонанс? Розумієте? Це вже психологія. А якщо от я просто хочу для, не знаю, самооборони, людина цивільна хоче прийти, навчитися стріляти, поводитися зі зброєю, скажімо. А ви ж теж готуєте? Але ж для цього не потрібно їх там готувати як штурмовиків, правильно? Звичайно, ні. Є елементарне володіння вогнепальною зброєю чи засобами там відстрілу гумовими кулями, наприклад, це хроніння, носіння зброї, оголення зброї, застосування зброї там в активність, патрон до патронника, там робота з екстрактором, магазин. Звичайно, це техніка безпеки. Це все ми робимо і їздимо відстрілювати, але я вам скажу чесно. Це так все важко. Важко дуже з людьми, важко дуже з синхронізацією всього. Це великий менеджмент. Насамперед, я не встигаю це все робити. Тобто я не можу там обманювати, то ми там найкращий центр, чи рекламу, чи антирекламу робити. Так просто це важко. І я дуже свято вірю в те, що є однодумці в цій державі, може вони навіть там дивляться на нас, ось, які от з такою системою цінності скажуть, окей, давайте разом робити. Тут немає комерційної якоїсь такої піднагодної. Я поясню чому. Тому що навіть якщо навчання коштує грошей, а воно має коштувати грошей, тому що є використання зброї, амортизація, є БК, тобто боєкомплект, є оренда різних полігонів, тирів, оплата інструктору і так далі. Тобто є плани якісь, воно має стояти грошей, але коштувати. Але це все менеджмент великий, це все важко. Але це важливо. Це ж важливо, я кажу, при тому, що навіть коли закінчиться війна, Росія ж нікуди не подінеться від нас. Це мої слова постійні. Буде постійно такий поганий, запікайте, якщо що. В общем, добре, сусід довбанутий. Він постійно буде. Це територія, яка нікуди не дінеться, вони не пропадуть. Звичайно, у нас має, мені видається, що буде повна мілітаризація держави. І це дуже-дуже важливо, дуже-дуже правильно. Це не значить всім роздати зброю. Це не про це. Це про те, що я знаю, що робити в такій ситуації. Чим можна компенсувати невпевненість тільки знаннями? Все, точка. Абсолютно, і паніки не буду, так? Якщо звичайно, є коли ми піддаємося паніки, ви ж подивіться, що коїлося 24 лютого насамперед. Люди, паніка, куди їдуть, не знають, куди там, ну це хаос був. Звичайно, влада, вона не могла превентивно діяти, щось там якось розказати людям, тому що ще більше, може, паніка була. Я це не знаю, я не політик, я не беруся давати комусь якісь там оцінки чи ще щось. Але мені здається, що видається, що якщо люди будуть вміти користуватися, я не знаю, давайте не про зброю говорити, там, про тактичну медицину, надати першу медичну допомогу, чи собі, чи близькому, чи побратиму. В кінці кінців, якщо люди евакуюються, з ким вони евакуюються? З сім'єю, з дружиною, з дитиною, з батьками. Тобто це все, в нас є така програма «Антимародер». Є евакуація там сім'ї, як правильно робити, де стояти, яка стіна, це дуже велика тема. Серйозно, це просто життя. Це треба класти туди в своє життя і працювати в цьому, казати, окей, я тут, в цьому світі, посланник для того, щоб бути каналом чи офіціантом для людей, передавати знання. Я це роблю з початку цієї війни, чесно, мені вже важко. І психологічно, і морально важко. Але це потрібно. Вам потрібно не здаватися, тому що це зараз не реклама ваших курсів, але я вже, що потрібно їх закінчити, хоча б мати знання і впевненість. Я не кажу, що там кожен, хто закінчить курси, там буде з автомату збивати шахеди. Але він знатиме, як вести себе і як захистити свою сім'ю там в перші дні. Це у нас девіз центру, якщо кожен солдат, то країна – це армія. Перемогти її неможливо. Звичайно, треба рефреш-тренінги робити. А от якщо людина на ваші курси хоче прийти, от я хочу до вас прийти, повчити, що мені потрібно для цього? Якась довідка, не знаю, психіатра там, чи ну? Ну, це було бажано. У нас є психолог, вона може провести таку розмову, вона швиденько розбере на запчасті, що, хто, куди, як.
Я не можу сказати, що у нас багато цивільних людей навчилося. Я якось робив підсчети, це близько 200 чоловік, це не так багато. Це не якийсь там мас-маркет такий, що вони понеслися там. Але навчання, в нас є тип навчання тижневий, є місячний, є індивідуальний. Немає якось, треба цим просто брати, займатися постійно. Для цього треба донати, між іншим. Треба, щоб люди, які небайдужі, бізнесмени, яких тут куча бізнесу в державі, в яких є, там, не знаю, сім'ї свої, ну, половозили, слава Богу, але тут є бізнес. Вони ж хочуть, щоб їх бізнес був в безпеці. Ось. І вони хочуть, щоб наша оця велика машина швидше і якісніше працювала. Треба звернутися до бізнесу, допоможіть. От, чи ніхто не каже, дайте грошей, дайте приміщення, посприяйте, полігон, місце, де стріляти, з документу обігом, не ставте палки в колеса. Слава Богу, нам таке не ставлять, але матеріальну базу. Одна аптечка стоїть близько 4 тисяч гривень, натовська, плюс-мінус, щоб вона була з тими, не цивільна, військова, з тим наповненням, яким можна надати першу медичну допомогу. Зброю, звичайно, для відстрілу, щоб можна було людям показати, пояснити. Ту зброю, яка знаходиться на забезпеченні у нас. Не ту зброю, у нас, наприклад, використовується 7,62, 5,45, ось. Ну, АК-47, АК-74. Звичайно, там багато хто з 5,56, це Ремінгтон, АРКА, називає, АР-15. Але все одно це треба мати, людям показати, дивися, це зброя, вона так робить, так і зібрати, так розібрати, так устранити проблему. Це велика справа. Тобто, якщо, наприклад, той же інвестор, ви знаєте, бізнесом до війни займається, каже, окей, давай, будь ласка, от тобі, якщо на мові зараз ми будемо з вами говорити, бізнесові, ось тобі budget, ось тобі break-even point, точка без убитища, ось P&L тобі, тобто, ну, у нас є все посчитане, але треба розуміти якось. Тут я одне роблю, друге роблю, команда, звичайно, всі щось роблять, чимось зайняті. Ми не можемо просто зараз брати ще і бігати за грошима. Я вважаю, нам мають люди допомагати. Не то, що я там, господи, про его говорю. Я не про его говорю. Ми робимо справу. Ми не якісь там, які там по 8 квартир собі на протязі 2 місяців купили і кучу автомобілів. Будь ласка. Тут треба розуміти, що ми хочемо. Якщо в нас є одна система цінності з і тим представниками бізнесу і різних структур, тоді нам по одному, по одній дорозі. Ви сказали зараз, що до війни теж у вас був бізнес. А що зараз з вашим бізнесом? І взагалі, яка от ситуація у підприємців зараз в Україні? Чи варто щось починати, якусь справу? Чи треба чекати перемоги? Ми стартапами займалися. Займалися стартапами, у нас венчурна студія була. Тобто є такі типи без стартапів, венчурні стартапи, які мають super high grow. Можна, ну, наприклад, там український стартап Reface, знаєте, лице міняє, условно. Я просто про щось таке венчур. Ну, в IT-сфері, так, да, щоб було зрозуміло. І не тільки IT. Розробка ще, якихось додатків і так додатки, далі. Додатки, да, так. Ми робили, ми фудтек робили, фінтек різні, багато кого, багато. Є в нас один свій великий стартап, два, які мали запускатися, але із-за того, що MVP, тобто мінімальна життєва версія, мала проходити в Україні, війна, воно все змістилося, а в мене всередині такий дух спящого медведя проснувся, що ні, окей, це все почекає, сьогодні є важливіші речі, тому що якщо ці речі не зробити, то ті речі, які ми робили, я їх взагалі не буду мати можливості робити. А тим паче з непонятно з ким, з людьми, які знаходяться на духовному рівні, взагалі його, мені здається, немає повністю в Росії, я до них так відношуся зараз, їх ні одну людину там не навіжу просто, чесно, ні одну. Вони мені пакосні люди просто всі. Хай це чують, хай бачать всі, послухайте, я вам на русском скажу, я вас просто ненавіжу всіх. От так. Оце не люди. То ми бачили там на наші очі, що там коїться, що вони роблять. Звичайно. Так що бізнес може почекати. От, до речі, бачили на власні очі, ви щойно буквально повернулися з поїздки на Донбас. Що там відбувається? Як там хлопці, що вони розповідають, які потреби в них є на негайні? Хтось супер класно одітий, тому що в нього все є.
А в когось не вистачає елементарно носків. Якщо ми говоримо про постійні потреби, це сезонна річ, білизна, це якась в когось забезпечення їдою супер є, в когось нема. Це інверторні генератори для того, щоб можна виставитися було десь тихенько в лісі, щоб дрончика підняти і так далі. Це такі речі, павербанки, звичайно, дуже потрібні. Там стельки ці хімічні, які реактивні, які реакцію дають. Такі прості насамперед речі. Ви їздите на фронт, але при цьому ви сказали зараз в розмові, що ви боїтеся навіть здавати кров з пальця. От як борете цей страх? Ну, але ж там смерть, там снаряди літають. Ні, тут треба розділяти. Я боюся, я маю за 30 секунд поясню. В дитинстві я йшов здавати кров. Там, мабуть, 3 кілометри потрібно було йти. Я з міста Хост, Закарпатської області. Іду я оце здавати кров. Мої руки замерзли, я приходжу, мені, там, я не знаю, як ти. Хто-то, медсестра, так, вона мені проколола той палець. Ну, нема, давай другий, я даю другий. Вона другий проколола, нема крові, давай третій. Я вже сижу фіолетовий. Давай другу руку, йомпом, по три, я потер. Вона, ну, все мені проколола, розумієте? У мене якась така психологічний блок з дитинства. Там звени кров здати, укол взагалі зробити. Це мені якось дуже важко. Я коли там бачив, не буду казати де, але побратимів, які там мали пошкодження кінцівок, я, ну, про мені, не так. Кулі, снаряди, там, вибухи, фосфор. Якось мені до того, розумієте, ну, всі мій трошки Каїн і Авель, всі мій трошки жертва і воїн, хижак. Але смотря, хто в якому напрямку. Наприклад, якщо ми там говоримо про там якийсь контактний бій на середній чи на близькій, надблизькій дистанції, нормально, спокійно нервна система реагує. Ось, а якщо вже там я бачу якісь наслідки такі, то, ну, звичайно, мені якось так може не спати. Ви доволі спокійно сприйняли, до речі, початок війни. В одному з інтерв'ю ви так спокійно розповідали про те, як себе поводили 24 лютого. Ви знали, що вона почнеться? Були готові до цього? Так, да, безусловно. Ну, звісно, як дивіться, там Росія то така держава, якщо вона каже ні, то 100% буде да. Ну, тобто, це вони займаються постійно софістикою, подміною понятті. Це весь час. Це люди, які обманюють, це люди, які постійно брешуть і собі, і себе обманюють. Це люди, які в комплексі живуть. І навіть якщо людина нормально попадає до них із-за того, що навколо стільки діодів і полупровідників, навіть в воздусі, він теж такою стає. Це заразна тема. Ну, це просто, ну, росіянин, я. Ну, така, це діагноз якийсь, насамперед тепер. Дай Бог, щоб взагалі так було, і щоб ця метка була, вона і так буде на 50-100 років. Тому що це покоління, ці люди, які зараз, не дай Бог, діти, батьки, браття, сестри загинули на цій війні, то це так і буде, це залишиться. Що то Росія в тому винувата, і дійсно так і є. І мають всі наказання понести, всі повністю. Хай всі слухають, дивляться. І це не я кажу, це люди кажуть, це вам вся держава каже, Україна. Це неправильна позиція. Воювати. Я не кажу там братський народ. Моя думка, це ніколи братським народом не був. Знаєте, яка проблема в цьому? Російська мова і українська мова, вони просто один одного розуміли. Ну, це так, як чехословакія, а словацький і чеський, вони різні язики. Але і польський, і словенський, щось це якась, ну, одна група. Окей? І люди розуміють. Якщо б кацапи балакали на якійсь індонезійській мові, то ми б з ними ніколи взагалі навіть не розуміли один одного. А ще коли кажуть, от ви, українці, їздили в Росію на заробітки. Секунду, люди їздили до кого? Що, вони їздили, як в Германію їздять, там, до бабушок? Тобто не private, а до якогось олігарха, який завод строїть, там непонятно за які гроші і так далі. Це треба розділяти теж. Це така тема, яка дуже остра для мене. Ну, то воно остра, тому що я вже чесно, ну, просто знетомлений цим всім. Я це бачу, ці постійно якісь вилазки, якісь вони там постійно радуються чомусь, якісь там підміни понятті, там як вони пишуть ті коменти. Я не сприймаю це як
агресію. Я це сприймаю просто як таке, ну, що люди настільки лімітовані, настільки там, ну, це ж не проблема в Путіні. Абсолютно. Ну, це ж не проблема Путін там. Путін, ну, всі знають, чи є він, чи немає, я не знаю, то ж я не екстрасенс. Це проблема просто така колективна, колективне свідомість людей. А як нам не пробачити їх? Тому що історія знає випадки. Україна часто їх пробачала. Знаєте, українець — це милосердя. Це милосердя. Це люди, хто би що не говорив, якісь там такі, там поганий язик, там багато один за одного. Да, люди вчаться, молода держава. Ну, 40 років теж водили по пустині. В Україні тільки скільки? Розумієте? 31, да. Правда? Да, 31. О. Тобто ще 9 років. Ну, ще чуть-чуть потрібно. Чи ну, нормально, воно йде. Я кажу про наш колективний стан. Тут нормально. А на предмет пробачали, ну, я не знаю, то пробачали — це в книжці так написано, чи є, наприклад, якщо ви запитаєте когось на Західній Україні, мій покійний Ну, я маю на увазі більшість. Да, звісно, є люди, ну, які не пробачали. Іван Йосипович, Хмара Іван Йосипович розказує про свого покійного дідуся, з яким я провів весь свій дитинство, все своє дитинство, весь час із бабусею. У нього була ненависть, це супердобра, поважна людина, ніколи, ну, ікона. У нього була ненависть до двох напрямів: до руської, до Красної армії, до НКВД, ну, до цих всіх там. Тому що оце, ну, тоді, це з того. Я не знаю, хто пробачав. Пробачали десь на рівні, хтось так казав, чи так хотіли, щоб люди бачили, що ми пробачили. Ну, просто відносини потім так складали. України і українців, росіян. Якщо в нас в парламенті, я не хочу політику чіпати, але якщо як в нас в парламенті сиділи люди, які офіційно просто казали, там, закликали людей, там, я не буду називати, я не можу таке робити, не хочу. Хай люди і так знають, про кого я говорю. Просто офіційно давайте, там, мечта, щоб Путін заїхав там голим торцем на танку сюди, ну, це ж бред, це все є. І не протягом війни, і воно якось, ну, значить, якась, не знаю, це питання до системи. Ну, дай Бог, щоб після цієї війни у всіх була позиція, як у вашого діда. Та, мій дід, дивіться, тут не про ненависть. Це не про ненависть. Це про... Не потрібно ненавидити. Да, це про реалії. Не потрібно потім знову миритися, скажімо так, і знову жити разом. Так чи інакше. Ну, тут таке важке питання. Воно тут просто в питанні є велика парадигма. Парадигма стосунків. Ну, що таке? Чому друга армія? Звідки це появилася друга армія світу? А є якийсь інститут вивчення війни, який ставить зараз рейтинг. Зараз, до речі, українська армія піднялася на 7 позицій. 22-го на 15. А Росія залишилася на другому. Ну, це просто статистика. Ні, тут мені здається, мені видається ось так. Ну, яка друга армія світу? Мені видається, я говорив з своїми побратимами, які все життя військовослужбовці, які мають досвід і практичний, і теоретичний, і взагалі міжнародний досвід, вони кажуть, ну, 2-3 неділі. І, ну, якщо... Ну, то, що вони кажуть, ми там проти НАТО воюємо, ну, 2-3 проти неділі. Проти всього колективного Запада. Да, да, вот ця риторика в них, да. Давайте там будемо зрівнювати, як в анекдотах тих, знаєте, там, ці анекдоти, куди Росія на Америку запустила атомну бомбу, Америка на Росію, оці дурні такі анекдоти. Mm-hmm. Оце 2-3 неділі, і тої великої держави нема. Це не мої слова, тому що це я вам передаю слова людини, яка розбирається компетентно в тому. Вони просто терористи, вони терористи, яких багато. От, скажімо так, ну, тому в них просто є якась перевага. Ну, оце, що мені розказували тепер хлопці, я кажу, що в них такого немає, що вони не хочуть йти. Ну, тобто, от як вони ж бачать, що перша команда пішла, наприклад, ну, це тактика є малої і великої групи. Ну, тактика великої групи, навіть там пішло 50 чоловік, бух — нема, пішло ще 50 чоловік — нема, третя група — йдеш. Ну, як там, не кажу, ну, як воно працює, тому що ми ж теж можемо ловити і чуємо там, ну, ви ж це в ефірі теж бачите, там, в групах різних перехвати розмов. Ну, стоїть 8 чоловік, от, хто-то отказ дає, йде в отказняк, застрілі одного, достав, застрілив, все, всі, всі, всім вже йдуть. Да, ну, це
те ж саме, що було 100 років тому, коли Троцький їздив по фронту. 100%. От про Троцьку. Один в один. Це дуже правильно ви порівняння зробили. Ідеальне. Клас. Чому так? Тому що їм кажуть, що у вас є, хоча, ну так, або тут лягти, ну вже фініш, або там піти, ще, ну є, наприклад, там ця логістична пауза, де ви ще можете пожити, а може ще і ви і виживете там. Звичайно, не потрібно недооцінювати ворога. У них є обучені, які там, знаєте, яка 300 років в об'яті, як таке вираз є, які воюють, які вміють теж воювати, які екіпіровані, в яких є зброя, навички, все є. Це ж ну, не про це річ. Але треба теж реалії собі віддавати, що БК більше, техніки більше, людей більше, колективне сознання воювати до кінця, там якісь нас погано називати, всі давайте, йди, там мами радуються, діти йдуть на війну, там хто, ну якийсь бред такий, чесно, ну просто бред це викупили. Так вже надоїло це всі нам українцям, нормальним, адекватним людям, які півсвіту відстроїли, які в кожній державі цвітуть і пахнуть, мова найкрасивіша дівчата, і потенціал страшний потенціал. Я пам'ятаю, я був головою Асоціації імпортерів України. Це до коронавірусу ми активно вели співпрацю з різними торговими промисловими палатами світу і виступав на одній сцені з Олександра Мюля, по-моєму, його звати. Це голова торгово-промислової поля. Я чесно, щоб не голова торгово-промислової палати Германії. І пам'ятаю, я після нього маю виступати. А він, як то було, питання тіма. Він каже: ви знаєте, скільки потрібно Германії, тобто Німеччині, часу, щоб зробити вал виробництва річний України, тобто то, що Україна робить протягом року, якщо Германія запустить всі свої підприємства, скільки потрібно часу для того, щоб зробити оцю річ? Я думаю, менше року. 68 годин. А мені після нього виступати. Ну, що мені сказати? Я вийшов, сказав, який в нас великий потенціал, куди нам є рости. Тобто теорія маленьких і великих цифр. Одна гривня, прибавили ще одну, тобто дві, зріс на 100%. Був мільярд, стало мільярд 10 мільйонів прибавив. Ну, 10 мільйонів, видається хороші гроші. Але мільярд – це 1000 мільйонів. 10 мільйонів – це скільки? 1%, правда? Прибавив. А ми з гривні зробили дві. На 100% виросли. Ви багато разів казали, що захоплюєтеся українською армією. І вона для вас чи не перша в світі, тому що наші хлопці, які навіть не навчалися, але все одно в бою себе поводять, як, не знаю, як найкраща армія. Знаєте, я не так казав. Інше щось мало? Мораль і ідея та. Але коли людина працював бармен, от в Америці як? Працює людина бухгалтер, він вдома лампочку не закрутить. Ну, це сепарація. Кожен там робить хай свою роботу. У нас, коли людина працювала бармен, чи там ще чимось займався, і тут дійсно прийшла йому там, чи сам пішов, не має значення, попав до лав Збройних сил України. ТРО – це теж збройні підпорядкування Збройним силам України. І коли нема ні мундірування, ні екіпіровки, ні зброї, там якоїсь такої, як в фільмах показують, «Хітмен» там, чи «Рембо 5. Перша кров», такого нема. Коли нема зв'язку нормального, коли нема знань, навичок, і людина йде і робить, це називається несерутне феш, це віддати свою душу за державу, за всіх. Це не можна казати, я захоплююся цим. Це просто, ну, це сльози можуть на очах потекти, яка велика справа. Ну, було так, було 60, поїхали хлопці, яких я навчав там, де був прикомендований, поїхали вони в Британію. І це в мене є ці всі докази. Кажу, як вам? Дзвонять з Британії. Кажуть, нам, говорить, нормально, а британцям подобається. А чому? Каже, ну, наприклад, у них там норматив штурма там 20 хвилин, ми за 7 робимо. Uh-huh. Наприклад, стереотип ламається, а як тут діяти? Там, ми дискусію ведемо. Наші кажуть, ну як, розбилися там на 3 групи, одні туди пішли. Каже, ні, так не можна, ми будемо чекати там авіацію штурмову там, і так далі, артилерію. Тобто ми пояснюємо, у нас немає такої можливості. У нас є ось я,
1-1, є 1-2 мій побратим, 1-3 мій побратим, 1-4 замикаючий рергард мій побратим теж, що це наша група. Ми не можемо казати, що хтось розумніший. Ми кажемо про нашу ментальність, про нашу війну, про нашу топографію і так далі. Да, це ми якби, ну це, знаєте, як кажуть так, вони наші сказки, вони наші казочки не слухали в дитинстві. Розумієте? Це трошки друга справа. Можливо, так. Олександре, чим після перемоги будете займатися? Якою вона буде для нас? Ти знаєте, вона вже в нас є, але її треба отримати. Бачите, ми ж так тепло з вами розмовляємо. Я не думав про це. У мене нема картинки в голові, з чим я буду займатися. У мене є картинка в голові перемоги. Я думаю, що 100% це я впевнений в цьому, що це буде в Україні, це буде будівництво, секунду. Я не про будівництво. Де-факто. Будівництво може бути інституцій, тобто девелопінг, інституцій різних, тобто напрямків і навчання, і психології, і бізнесу, інвестиції. Те, що я менеджер, розумієте? Тобто в мене склад розуму і характеру. Я командна людина, я працюю в команді, мені це подобається. Це буде від будівництва України, тобто це буде розширення. В Крим поїду, мені подобається, там є такий, може ви були колись? Були в Криму колись? Так, кілька разів. Кілька разів. Тарханкут, знаєте такий? Знаю. От мені там дуже подобається, я боюся медуз, бачите, скільки в мене якісь фобії, такі великі медузи там бачу, але там класно воду стрибати. Скал, ми з Закарпаття, ми любимо таке робити, туди поїду. То в мене такі, знаєте, в мене прості якісь бажання. Там лагман добрий готують, от мені таке подобається. Я пам'ятаю, я був в Севастополі на змаганнях, з боксу там якомусь, я не пам'ятаю, якомусь далекому році, там Омега є такий яхт-клуб. Там писало «Слава Росії», а я дописував «Слава в Росії», поїхав «Слава в Росії», немає його тут. Бажаю, щоб наступного літа ви вже їздили не на Донбас, а відпочивати в Крим. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви прийшли до нас. Дякую, що запросили. Це був проєкт «Обличчя», друзі, а марафон триває.